Бриніли квіти у Макітрі. За мотивами байки Леодіда Глібова «Квіти» поставили п'єсу вихованці школи садка номер 6. 4-класники перейнялися мораллю про натуральність та штучність людських почуттів. Ці особливості характеру найвідоміший український байкар передав через образи квітів. В виставі можна навчитися тому, що не треба хизуватися, а завжди так би бути спокійним і ніколи не так собою хвастуватися. Мені не було важко готуватися до цієї вистави. Ця вистава навчила мене не хвастатися, бо якщо будеш хвастатися, то це для тебе добре не закінчиться. Штучні квіти, милуючись собою, роблять селфі. У процесі театральної постановки школярі самі подавали ідеї, як осучаснити байку, згадує класний керівник. До вистави «Квіти» залучили найталановитіших юних акторів 4-го Б-класу. Що все в основному передається не словами, а от іде і міміка, і жести, тобто більше ми звертали увагу на це. Також, щоб показати дійових осіб, справжніх квітів і штучних квітів, тому ми ось так, бо тому що бачите слів, там справжні квіти, вони буквально по одному рядку сказали і все, їхні якби все, ну, озвучення закінчилось, все інше йде тільки ось на їхні дії. Театральний сезон у 6-му школі-садку відбувається щорічно. До творчості залучаються діти різного віку – від наймолодших вихованців садка до випускників початкової школи. Її директор Тетяна Борисевич каже, рівень дитячої майстерності постійно зростає. Сприяє цьому і місцевий драматичний гурток. Діти переважно від такого живого спілкування переходять у віртуальний світ. Вони сидять в соціальних мережах, то на даний момент таке живе спілкування і те, коли людина може донести те, що думає словами, діями, то це якраз надзвичайно потрібно в наш час. Серед представників журі – меценати і тамтешній депутат міськради Роман Харук. Запевняють, роблять все можливе, аби вихованцям було комфортно та цікаво навчатися. Також розмірковують над розширенням закладу. Робота у цьому школі садіку дуже є грандіозна, я би казав, дуже велична, тому що кожен клас і кожна група дитяча показує якусь своєрідну сценку, яка є досить такою повчальною. І для них, так, я думаю, для нас, батьків, ще більш повчальною, тому що ми десь відходимо від, можливо, від того виховання, передаючи дітей в школу чи в садик. Театральний сезон пройшов як на справжній сцені. Постановка вистави, оцінки журі, вдячні глядачі та заохочувальні призи як нагороди. Кращі юні актори зможуть відвідати кінотеатр та розважитися у відпочинковому дитячому комплексі. Оксана Семко, Андрій Шкварло. Новини на Вежі.